наше буде підготовлено, обґрунтовано матеріалами слідства, відеодоказами, можливо, оцінкою. Якщо особа, на мою думку, зможе впливати на хід службового розслідування, вона буде відсторонена. На теперішній час ніхто не відсторонений, але ще раз кажу, ми до першої години ночі займалися провадженням, час оцінки надані відео, яке є, і відповідні накази про